Вогонь не шкодує нікого і нічого. Він забирає майно, життя і природні ресурси. Найчастіше причиною пожеж в екосистемах – та безпечність людини. Ось і сьогодні полум'я охопила сухостій на значній території в районі села Новопавлівка. Але завдяки своєчасному повідомленню рятувальникам та злагодженій дії вогнеборців вдалося запобігти значним збиткам та, можливо, непоправному лиху. На теперішній час працює одне відділення Державної пожежно-рятувальної частини міста Покровська по гасінню пожежі поблизу села Новопалівка в складі однієї автоцистерни та 6 чоловік особового складу. За допомогою ручних стволів та хлопавок вдалося зупинити розповсюдження вогнища на значній території та попередити займання дачних будинків. Почорніла задимлена земля як наслідок недавньої пожежі. І подібні ситуації стаються тут не вперше. Кожну весну хтось підпалює поле. Я думав, що це железнодорожники, але навряд ли. Просто їздять сюди відпочити, мабуть, хтось. І, скоріше всього, запалили. Но в этом году был бы масштабный пожар, потому что очень много сухостоя, очень много. И даже может быть и загорится посадка и прочее. На 5 минут позже, если бы приехал, наверное, бы начали гореть Карпаты. Но наши доблестные пожарники тоже приехали вовремя и потушили пожар. Як повідомив Володимир Журбенко, через погодні умови та буденну діяльність городян кількість пожеж значно збільшилась. Протягом останніх вихідних 7-9 березня на території Покровського району сталося 8 пожеж в екосистемах, тобто на спалювання сухої трави, сухостою і тому подібне, на площі приблизно 9 гектарів. Це сталося внаслідок порушення правил пожежної безпеки під час прибирання сільгосподарських угідь, випалювання балок. Рятувальники наголошують, необхідно бути уважними, берегти природу та пам'ятати – вогонь – це стихійне лихо, яке знищує все на своєму шляху. І кинути недопалок чи непогашене вогнище можуть не тільки завдати значних збитків, а й забрати життя.